Інколи власники автомобілів відмовляються користуватися ременем безпеки, а для запобігання надокучливому сповіщенню використовують різноманітні заглушки в замок. Цими діями в першу чергу вони наражають на небезпеку своє життя, так як ремені є одним із основних засобів безпеки в автомобілі. Також через деякий час користування заглушками система безпеки сприймає цей стан як несправність замка, після чого на комбінації приладів буде постійно присутня індикація непристебнутого ременя, а також перестають працювати деякі функції комфорту, однією з яких є круїз-контроль. Для того, щоб не наражати своє життя на небезпеку та запобігти завчасному зверненню на сервіс для видалення помилок, використовуйте паски безпеки.